Усім друзі, привіт! Сьогодні в нас 5 серпня 2023 року. Оце не зміг не показати перші сигнальні плоди такого дуже гарного і дуже смачного нектарину середнього терміну достигання. Це в нас італіянська селекція. Сорт під назвою Геа. Оце тут пару сигналок зачепилося. І вони всі такі, прям ну здорові, здорові. Я не знаю, в ньому, напевно, грамів ну, до 300 точно є. Я чесно здоволений. Взагалі сигналки такі дрібні, ну в моєму саду, по персикам, по нектаринам, а це прям такі бомби висять. Один пробував, бо мурахи трохи під'їли, то смак просто волшебний. Мені дуже сподобався. Оце хочу з вами зараз. Зірвати і продегустувати. Він вже продавлюється. Тримається, кстати, він зрілий, а ось тягну, а той впав. Ну, такий кабаняка просто капець. Такий вигляд у нього. Ага, ось мурахи його вже почали довбати. Як вони мене задовбали? І мурахи, і, і ще якась фігня. Там он він... бачу. Не, ну, Сам плод дуже класний, дуже гарний. Якби на сонці він був. На самому самому він був взагалі такий чорний чорний. Так, ану, де тут ще один опа. О! Ось Ось, цей більш м'якенький ану запах. А, клас. Так, ну що, зараз з вами продегустуємо. Сказати сильно нічого не можу за нього, бо перші сигнальні плоди е, колеги казали, що сорт. Е, Потребує уваги, дуже класний. По-любому треба мати в саду. ну, по першим сигнальним кажу, що так, здорові, смачні. Як буде грузитись врожаєм, не знаю, побачимо. Ну, а так, мені поки понравився. Ось тут трохи менше. Але камарі вже задовбали. Так, ось. Ось отакий. Так, ну що, зараз продегустуємо. Бо мене заїдають вже Так, давайте побачимо, яка вага оцих бомбів. Оце самий крупний До 400 грамів. Прикиньте, оце сигналки, оце я розумію, оце сорт. Крутяк. Не, ну я бачу, що ви сіли такі ну, прям дебелі кабани. Так. 300. 323. Оце ось дивіться. Починають отак гризти, а потім він може гнити. Це і абрикоси, і персик, оце так повиїдали мурахи, собаки. О, задовбали вони. Мурахи ці так, ладно, давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Ось та те ж саме історія. Ось виїдають і сруть сюди ж. Зарази. Так. Він приваблює своїм смаком. Ароматом. О, така м'якуш. Так. Оцей повністю, повністю, повністю зрілий Так, О, це, оце оцей ми зараз і промірюємо. Він м'якіший. Ну давайте побачимо по соку. Ану. Ой, який запах! Просто, просто чудовий. Так, сок. Ой, бури вже все. Навіси. Дуже соковитий. Так, де мій рефлектометр? Ну, капаємо сюди потроху. Так, дивимось. Що в нас там покаже? 16 є ні. 15. Теж непогано. Якщо у нього кислинки немає цього сорту, то він буде дуже солодкий. З таким показником пробуємо. М -м -м. Кислинки зовсім нема. Ні, трошки, трошки, трошки є. Але перше враження, як вкусив, такий солодкий-солодкий, а потім чувствується така легенька, десь там. Ну дуже приємний такий присмак. М'яко ж така аж пливе, як масло. Масляниста. Шкурка хрустить. Дуже смачний сорт. Кіска у нього не відділяється зовсім. Так. Колеги не збрехали, казали, що він дуже смачний. Так, дуже смачний. Сорт треба мати, думаю, що треба ще саджати. Бо товарність дуже класна, розмір теж, ну і смак. Що ще треба? В принципі, нічого. По мінусах поки що нічого вам не скажу. Бачу тільки одні плюси. А там час покаже. Отакий невеличкий відеоогляд, невеличка характеристика цього сорту. Кому відео сподобалось, ставте подобайки. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!